не такою ми собі уявляли 31-ю річницю незалежності України. Російський агресор прийшов, щоб знищити нашу державу і українців. Та Україна відважно б'ється за свою землю і свою волю. Русський корабель іде! Ми показали, що не боїмося і не здамося. Показали, як любимо свою країну. Українці борються і живуть. Воюють і відбудовують. Одружуються і виховують дітей. Ми все подолаємо. Як складно б не було, ми переможемо. Вірте в себе. Вірте в Україну. З Днем Незалежності!